потужний вибух до напівсмерті налякав мешканців спального району Запоріжжя. Під час демонтажних робіт рвонуло так, що 33-річного робітника перекинуло через паркан. Вижити не було жодного шансу. Чому поліз із болгаркою до цистерни? Хто відправив чоловіка на вірну смерть? І кому належить ця смертоносна станція? На місці вибухової драми побувала наша Олена Каптюх. Я була на вулиці, я испугалась, і собака испугалась. Ну, що то таке, от, як що то взорвалось. Не щось, а заправка, хоч і давно покинута, але все ще смертельно небезпечна. Потужний вибух прогримів на околиці Запоріжжя неподалік житлових будинків. Від АЗС тут лишились фактично кілька проржавілих цистерн, одна з яких була в котловані. Робітник вирішив розібрати її. Паренек вирішив зрізати люк болгаркою. Ну, воно і бахнуло. Пари. Топливо было когда-то. Ну, наверное, чуть-чуть осталось, пары. Ну и бахнуло. Труп лежит, он улетел за забор. Страшно, але поряд із заправкою автомобільна стоянка та лісосклад. Саме на територію останнього вибухом і викинуло загиблого. Ми знаходимося фактично біля місця вибуху. Он та яма, де сидів цей робітник. Уявіть собі силу вибуху, якщо людину не те, що викинуло з ями, її перекинуло на кілька десятків метрів через паркан. Місце вибуху ніяк не огороджене, жодних знаків про те, що тут дійсно небезпечно. В повітрі стійкий запах бензину. Водії, які лишають свої машини на стоянці неподалік, знали, що АЗС потрохи розбирають, та не думали, що там може рвонути. Тут роботи велись, не соблюдалась техніка безпеки. У поліції зараз шукають власника заправки і з'ясовують, хто дав наказ її так по-варварськи демонтовувати. За це винуватцеві світить кримінальна відповідальність. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Триває досудове розслідування.